Лариса Кришталь – майстриня обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя». Захоплюється живописом, вишивкою картин стрічками. Опанувала мистецтво ткацтва, квілінгу, виготовлення декоративних свічок та розпису по склу. У 2014 році представила роботи в техніках валяння. Минулого року відбулась перша персональна виставка в рамках проєкту «Нові імена Миколаївщини». Чи рівень робіт, взагалі, вашу майстерність, ви, мабуть, почали займатися творчістю дуже рано, так? Я творчеством почала займатися вже в зрілі роки, во взрослому качестві. З дитинства я не займалася. Я математик-програміст і совершенно професія не зв'язана з творчеством. А чому так потягнуло до творчості? Чому вирішили творити? Ну, у меня был сложный период жизни. Я очень сильно заболела, да, у меня руки онемевшие были. И врачи посоветовали разрабатывать моторику рук, заняться каким-нибудь видом творчества. Ну и я начала сначала с вышивки лентами, потом смотрю, руки нож могут держать, начала вырезать свечи резные делать и... Пошло влечення творчеством. Я знаю, що ви активно берете участь в творчому об'єднанні «Прибужжя». Ви і участь берете в майстер-класах, і вже навіть була персональна виставка. От розкажіть, будь ласка, про свою взагалі творчість. Да, у мене була виставка, участвувала в проєкті «Нові імена Миколаївщини». І дуже допомогли мені в реабілітації, от після болезні, Центр народного творчества «Прибужье» и Валентина Владимировна, директор этого центра, Кривцова Валентина Владимировна. Она меня как бы вдохновила на создание гобеленов из шерсти и вообще вот вдохновляет, подсказывает, что мне лучше всего получится. Ви маєте змогу спілкуватися з різними майстрами. Можливо, це також надихає, що ви намагаєтесь і валянням займатися, і свічки робити, так? Я все по очереді делаю. Поки до якогось рівня майстерності не доходить, так? Да. Тобто, навчилась свічки різати, перейшла к валянню. Після валяння почала розпись по стеклу, вітражна розпись. Потім зайнялась синкоустикою. Це рисунок утюгом. По картону утюгом розплавляються мілки і виводяться узори різні. А чим плануєте ще зайнятися? Чи вже ви все вмієте робити? Ні, ще не все. Це, мабуть, різьблення якесь, так? Я різьбу по милу овладіла, різьбу по милу пробувала. Ну, це ще до свічей. А сейчас я хочу попробовать, учусь писать масляными красками. У вас стільки різних робіт, і дуже цікаво, звідки ви взагалі черпаєте це натхнення, звідки воно все? Вдохновление я черпаю из общения с мастерами, смотрю на их работы, вдохновляюсь, что люди занимаются такой красотой, такое могут, и мне хочется такое сделать. И отсюда и черпаю вдохновение. А дивіться, а якщо, наприклад, людина не знає, чим зайнятися, але подивилася і таку вашу роботу, і таку роботу, і ось свічки, і ось валяння, чим би ви порадили, з чого, з цього всього, що у нас присутнє, розпочати, що найпростіше? Ну, проще всего вышивка лентами. Как бы шьем все девушки, женщины, все занимаются вышивкой, шитьем, просто даже шовчик сделать. Поэтому лентами цветочки – это самое более простое, интересное занятие. Що для вас є, коли була ваша перша персональна виставка, як ви себе відчували? Мабуть, гордо, так, що ось, нарешті, моя, я зірка, так, до мене приходять, всі прийшли на мої роботи подивитися. Так, я була щаслива.
враження після цієї виставки. Да, і підготовка, мабуть, дуже довго була, так? Я вдохновляюсь після мастер-класів. Я стараюсь участвувати в мастер-класах, показую, як робляться роботи, як вітраж робляться, як гобелени робляться. І у мене ще більше вдохновення, мені хочеться ще щось нове зробити. Мабуть, і коли питають щось, так, зацікавлені, о, так гарно, а як ви це зробили? І одразу хочеться і розповісти, і показати. А ви якісь свої секрети? От, чи є якісь секрети, які ви не виказуєте, наприклад? От той же самий майстер-клас. Я стараюсь все рассказать. Ну, единственное, что я не рассказываю, я сама научилась делать контуры, которыми работаю. То есть эти, это я не выкладываю. Все ж таки, якась маленька родзиночка залишається. Кожен майстер якби і на майстер-класах і розповідає, але щось-то ви маєте самі дізнатися, самі прийти з часу, мабуть, так? Да, просто дороговато покупать в готовом виде. Ну и я начала испытания проводить, как что получится. И довольно неплохо вот это я своими контурами уже сделала работы. Скажем так, выкрутилась, так? Все з часом, все з часом. Ну що ж, дякую, що ви до нас завітали. Дякую за такі цікаві роботи. Можливо, розкажете, де можна побачити майстер-класи, де можна взяти в них участь? Це за афішею потрібно слідкувати, чи як? Ну, це треба обратитися в Центр народного творчества Прибужья, і без проблем Валентина Владимировна со мною созванивається. І розкаже, де будуть майстер-класи, да, коли? Да, показує майстер-клас. Я буквально вот на прошлой неделе в обласній бібліотеці нашого міста проводила майстер-клас. А взагалі люди соромляться запитувати чи запитують? Спрашивають, да. Цікавляться, так? Тобто я как бы... мастер-класс перед началом, да, говорю, да, или вы спрашиваете, что вас интересует, или я сама рассказываю, как что делала. В основном расспрашивают, что их интересует. Вот приходят люди, которым это интересно. Ну що ж, дуже дякую вам за таку цікаву бесіду і пізнавальну. Сподіваюсь, наші сьогоднішні роботи надихнули миколаївців і тих, хто дивилися наш ефір, і тих, хто буде дивитися вже після цього сюжети з нашої бесіди. І обов'язково прохолодними зимовими вечорами почнуть займатися якоюсь однією з видів творчості, можливо. А можливо, двома, можливо, трьома. Дуже вам дякую. У мене таке ось запитання. Наступний сюжет наш пов'язаний також з майстер-класами. Чи ви колись робили якісь роботи з квілінгу? Знайомилися з цією технікою? Квілінг. Да, знакомо. Ну, мені не дуже подобається, не вдохновляє мене це з квілінг робити. Це дуже така мілка моторика. Да, бумажечки скручувати. Мне больше, да, ну, для моторики это валяние, потому что там надо руками эту шерсть валять, качала скалкой раскатывать, об ванную бить. Це зовсім не дитяче, скажімо так, майстерність, так? Да. Тобто да. Дорослим для того, щоб розвивати моторику, ми пропонуємо займатися от валянням, а дітям все ж таки спробувати квілінг.